Адвокатура. Для багатьох громадян це абстрактне поняття, але її роль важко переоцінити в умовах встановлення розвитку державної системи та суспільства. Це програма «Законні підстави». Я адвокат Денис Пономаренко, і сьогодні ми, коли відзначається День адвокатури, поговоримо про її завдання і роль у нашому житті. Встановлення України як правової держави неможливо без інститутів, покликаних сприяти охороні прав і свобод громадян, зміцненню законності і здійсненню правосуддя. Без незалежної та сильної адвокатури існування демократичної держави і громадянського суспільства просто неможливо. На мою думку, адвокатура здатна істотно вплинути на всі сторони життєдіяльності держави, активно допомагати здійсненню реформ та формуванню правової держави. Адвокатура – це важливий інструмент реальної демократії, адже за своєю природою вона є громадською самостійною організацією професійних правників, яка виконує важливу суспільну функцію – захист прав і законних інтересів громадян та організацій. Надаючи будь-яку правничу допомогу, адвокат відстоює справедливість, порушене право, а це є невід'ємним елементом та основою суспільного устрою. Існування адвокатури покликано самим життям. На ранніх етапах розвитку людства, коли правові норми були простими і доступними для розуміння кожного, було можливим вести справи особисто. Але з часом законодавство складнилось, його знання і застосування для більшості громадян стали непростими. Не маючи спеціальних знань в сфері права, люди не можуть самостійно вести свої справи. Так з'явилася потреба в професіоналах, що займаються вивченням законів та можуть надати правничу допомогу всім, хто цього бажає. Конституція України передбачає, що кожен має право на професійну правничу допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно. Кожен є вільним у виборах захисника своїх прав. Отже, держава створила умови для існування адвокатури, що покликана виконувати роль гаранта в дотриманні прав громадян і організацій. Завданням адвокатури є сприяння охороні прав і законних інтересів усіх фізичних та юридичних осіб, сприяння здійсненню правосуддя, дотримання і зміцнення законності, виховання громадян у дусі точного і неухильного виконання законів, поваги до прав, свобод, честі та гідності особи. Для виконання цих завдань адвокатура виконує свої функції у різних напрямках діяльності – від надання консультацій до захисту у кримінальному провадженні і представництва у цивільних, господарських та адміністративних справах. Функція захисту в кримінальному провадженні найбільш повно відображає сутність адвокатури як правового інституту. Кримінальний процесуальний закон передбачає забезпечення підозрюваному, обвинуваченому право на захист. І воно значною мірою реалізується адвокатами, яким для цього надані досить широкі можливості згідно закону. Крім того, важливою є функція здійснення представництва в судах інших державних органах, цивільних, господарських і адміністративних справах, складання документів правового характеру, консультування з питань діючого законодавства, а також участі адвокатів у правовій освіті і роз'ясненні законодавства населення, наприклад, через засоби масової інформації. Адвокати зобов'язані застосовувати всі передбачені законом способи захисту прав і інтересів громадян та юридичних осіб, не використовувати свої повноваження на шкоду клієнтам, безпідставно не відмовлятися від захисту підозрюваного або обвинуваченого та не розголошувати адвокатську таємницю. Адвокат має бути своєрідним щитом, який оберігає особу від зловживань держави й помилок правосуддя. Бажання та інтереси клієнта для адвоката стоять вище за все. Та лише поки це не протирічить адвокатській етиці і закону. У житті кожної людини і суспільства в цілому адвокатура відіграє велику роль. Вона вимагає від осіб, які присвятили себе цій діяльності, високих моральних якостей. При виконанні професійних обов'язків адвокат нерідко стикається з труднощами, оскільки є опонентом можновладців. Тому адвокат повинен бути мужнім і наполегливим, адже нерідко його професійна діяльність пов'язана з ризиком і небезпекою. Відомий юрист Костянтин Побіноносцев ще в 1859 році писав: «Змагальний процес неможливий без організації адвокатури. Боротьба слабкого з сильним, бідного з багатим, залежного з тим, від кого він за різних обставин залежить, завжди і скрізь була важлива і небезпечна. В інших випадках така боротьба була би рішуче неможлива без допомоги адвоката».
Повагу та довіру з боку оточуючих забезпечує адвокату лише успіх у роботі. Втрата цього означає професійну загибель. Високе призначення адвоката ставить до нього відповідні вимоги. Змушує дотримуватись правил етики та честі, бути неблаганним до беззаконня та безправ'я, стояти на варті закону і постійно самодосконалюватися. Верховенство права не може існувати без незалежної професійної судової системи. А вона, в свою чергу, не може функціонувати неналежним чином без добре організованої та незалежної адвокатури. Судді та адвокати відіграють різну роль в судовому процесі, але внесок представників обох професій є необхідним для досягнення справедливих рішень. Судді та адвокати розділяють основоположний обов'язок, а саме дотримуватись процесуальних норм і приписів справедливого судочинства. Адвокат – незамінний учасник судового процесу, який не тільки захищає права клієнта, а й виконує функції в суспільстві, які виражаються в запобіганні конфліктам, у захисті свободи, справедливості та верховенства права. Часом роль адвокатури звужується, її намагаються зобразити як організацію, що належить до сфери послуг і задовольняє певні побутові інтереси громадян та юридичних осіб. Разом з тим, завдання адвокатури є значно масштабнішими. Вона виконує роль важеля між різними гілками влади. Представляючи інтереси суб'єктів, чиї права та свободи порушуються з боку виконавчої влади, і реагуючи на них шляхом подачі заяв і скарг до суду, прокуратури тощо, адвокатура виступає як один з гарантів узгодження дій і рішень виконавчої влади з рішеннями законодавчої влади. Таким чином, хоча адвокатура і не належить до жодної з гілок влади, вона посідає окреме місце в системі соціальних зв'язків, що забезпечують взаємодію різних гілок влади у правовій державі. Тож, адвокатура покликана забезпечити захист прав людини та верховенство права в країні. Тому сміливо користуйтеся допомогою адвоката, аби забезпечити та захистити свої права. Це була програма «Законні підстави» і я її ведучий Денис Пономаренко. Щиро вітаю колег з професійним святом – Днем адвокатури. До нових зустрічей!